На Дніпропетровщині колишній мер міста Новомосковськ Сергій Мороз опинився в епіцентрі скандалу. Відео із інтернету, на якому п'яний як чіп, напівроздягнений чоловік, зовні схожий на пана Мороза, в стінах райвідділку спочатку брутально лається, а потім влаштовує бійку, вже переглянули кілька десят тисяч користувачів соцмереж. В поліції зазначають, порушника затримали за кермування мерседесом у нетверезому стані і склали про це адміністративний протокол. Інші протиправні дії колишнього посадовця залишилися без уваги. Він нарушив правила дорожнього рухання. Сев за руль в нетрезвом состоянии, без документов на автомобиль. В интернете появилась информация, что он кого-то побил, буянил. Это правда? Заявление о том, что он наносил какие-то телесные повреждения, у нас нет. Тебе не надо указывать. Тебе же ебать все на царя. Тебе же на царя. Ты что, блядь, чё? Надо идти.